Минулої весни відбулось весілля, розкіш якого вразить навіть заможних українців. Острів Венеції, неймовірне вбрання залите нарученою та ексклюзивні обручки. Одних квітів було на мільйон гривень. Але що в цьому святі для нас особливо? По-перше, це те, що оплатили цю гулянку ви зі своєї зарплати, а конкретно з податків на армію. Адже саме з вкрадених армійських грошей весілля і гуляло. Але найцікавіше – це те, хто ж одружувався. Наречений син Олега Свинарчука Гладковського, партнера Порошенка. А наречена – донька одного зі спонсорів бойовиків, так званої ЛНР. Не вірите в такий родинний союз? Нам до редакції надіслали флешку зі зламаною поштою нареченого Михайла Гладковського, з якої ми все це і дізналися. Як представники влади Порошенка, Свинарчуки та Кононенки гуляли на весіллі з сепаратистами та закривали їх кримінальні справи? Розказуємо в ексклюзивному матеріалі. Оренда острову – 5 мільйонів гривень. Квіти на весілля – 1 мільйон гривень. Проживання гостей – 1,5 мільйони гривень. Салют та весільний торт – ще мільйон гривень. Привітання та посмішки гостей – безцінно. Михайло, у тебе буде дуже складна задача – заробляти гроші. Це весілля по-справжньому слід вважати головною подією минулого року. А бюджет – не менше півмільйона доларів. Але його факт від нас чомусь ховали. Дуже символічно, що ми зараз знаходимось на острові. Чому? А тому, що родини, які породнилися, зовсім непрості. І суспільство навряд чи сприйняло б такий факт. З одного боку, син першого заступника секретаря РНБО та найближчого партнера президента Порошенка Свинарчука Гладковського. З іншого – донька, як кажуть, спонсора та соратника бойовиків ЛНР Кочаряна. Є інформація про його зустрічі з Плотницьким. Я просив перевірити це Службу безпеки і Службу зовнішньої розвідки, але так і не отримав відповіді на те. Так, вам не почулося. Весілля партнера Порошенка та бойовиків. Як стверджує нардеп Ігор Мосійчук, є купа фактів, які свідчать, що Тигран Кочарян приймав активну участь у захопленні Луганської області у 2014 році. За моєю інформацією, його люди приймали, Кочаряна, я маю на увазі, в тому числі участь захоплення Луганської ОДА і Луганської будівлі Служби безпеки. Але окрім цього, компанії Кочаряна, які займалися будівництвом та обслуговуванням доріг, брали участь у фінансуванні оборудках з бойовиками. Було порушено кримінальне провадження стосовно підприємств, з яких бенефіціаром і керівником є Кочарян. А потім справа заглохла. Справа в тому, що у 2015 році компанії Кочаряна вигравали державні тендери на будівництво та обслуговування доріг в Луганській області, які фізично знаходилися під контролем сепаратистів. Сума тендерів 2012 по 2014 – 330 мільйонів, з 2015-му – 387 мільйонів. Щоб ми розуміли, вартість тендеру 2015 року півтора рази перевищувала вартість тендеру 2014 року. Чи можливо було обслуговувати та будувати окуповані дороги? Проукраїнським силам точно ні. Виходила співпраця пряма між окупованими територіями і неокупованими в інтересах Кочаряна. Куди йшов бетон та асфальт на окупованих територіях? Дмитро Снігирьов стверджує, що на будівництво укріплень бойовиків, причому за наші бюджетні кошти та за підтримки влади Порошенка. Що 150 одиниць техніки, які належали Тиграну Кочаряну, вони задіяні, власне, бойовиками і в будівництві оборонних споруд, і, власне, ну, використовуються за прямим призначенням. І тоді вперше виникло питання, що про можливу причетність Тиграна Кочаряна до фінансування незаконних збройних формувань ЛНР. Але чомусь у 2015 році ні СБУ, ані інші правоохоронці ці факти не помічали. Я намагався відстежити
ситуацію на Луганщині, пов'язану з Кочеряном, але мені прямо натякало, що не варто туди лізти. І коли ми розказали нардепу про весілля родини Свинарчука та Кочерян, він зрозумів, чому СБУ нехтувало його фактами. Я зрозумів, що саме Свинарчук є особою, яка тушила ті депутатські звернення, які я подавав, і особою, яка покривала діяльність Качаря. І це в той час, коли старший син Свинарчука Ігор був куратором з розкрадання грошей армії. Повне свавілля. Ось, до речі, він і сам гуляє на весіллі брата з родиною спонсорів-сепаратистів. Але серед гостей не тільки він заслуговує на увагу. З боку Свинарчука приїхали партнер та друг Порошенка Ігор Кононенко зі своєю родиною. Ось він випиває з сепаратистами. А ось Олег Зимін, ще один бізнес-партнер Порошенка по виробництву акумуляторів ІСТА. З іншого боку, представники людей СЛНР. Окрім родини самого Тиграна Кочеряна, серед гостей – Аветік Цогоколян. Порушену карну справу за скандальний злив третини мільярда на ремонт доріг на Луганщині. Переможцем торгів стало Дорбудтехнологія, засновниками якого тоді були Тігран Кочарян, Аветік і Лусіне Цоголокяни. Бізнес-партнер Кочаряна по схемам фінансування терористів у 2015 році. Низки власників фірм Кочаряна – це Цоголокяни. Це ще одна фірма, яка, власне, задіяна в цих, скажімо, тендерних схемах. Але чи варто дивуватись їх святу, якщо оборудки цих людей і покривалися партнерами Порошенка? Свинарчуком Гладковським та Ігорем Кононенко. А тепер Свинарчук ще й став сепаратистами однією родиною. І весело гуляв на весіллі, знаючи, хто сидить поруч. А донька Кононенка навіть заспівала молодятам пісню. Ми не змогли не спитати самого Ігоря Віталійовича, який зараз знову намагається стати депутатом по мажоритарці, про це весілля. Було весілля вашого друга Олега Свинарчука разом з донькою кращого друга бойовиків Плотницького. Прокоментуйте, будь ласка. Тікаючи від відповіді на ці прості запитання, Ігор Кононенко визнає усі ці факти, які ми навели. Кохайтеся, бо ви того варті. Він чудово розуміє, що разом зі своїми друзями усі 5 років він співпрацював та покривав сепаратистів. Та ще й погуляв на їх весіллі. Так що коли Порошенко та його команда вигукують вам «Армія, віра, мова»… Армія боронить українську землю. Та кажуть про європейський курс та боротьбу з Путіним – це все відверта брехня. Їх головна мета – заробляти гроші. І після весілля бізнес Свинарчука та Кочеряна почав зростатися. Член РНБО став партнером спонсора Плотницького. Фірма займається готельно-ресторанним бізнесом. Станом на 6 лютого 2018 року, крім власне Свинарчука, тобто Ігоря Гладковського, там є два співвласника. А вже 11 лютого 2019 року, власне, з'являється прізвище ще однієї людини – Аліни Гладковської. Аліни Тиграніни Гладковської. Тобто Аліни Тиграніни Кочеряни. А ще це відкрило двері на тендери на будівництво доріг для фірм батька Кочеряна. Скорше за все, сім'я Гладковських виступала лобістом прийняття рішень щодо участі фірм Кочеряна у тендерах, які проводилися службами автомобільних доріг України. Корупція в чистому вигляді та дзеркало справжнього обличчя європейської солідарності та людей Порошенка. І історія з випуски фабрики, і історія з Кочеряном, і ще багато подібних історій свідчать про те, що БПП, а зараз європейська солідарність, песики ці, вони насправді співпрацюють з Кремлем, співпрацюють з окупованими територіями. Цікаво, що серед файлів, які потрапили до нашої редакції з пошти Михайла Гладковського, є не тільки інформація про весілля. Є також дані про те, що він, як і його брат Ігор, був куратором корупційних схем у «Короборонпрому». Такий собі сімейний підряд.
Саме через Михайла Гладковського проходило обговорення «Укроборонпрому» про створення бойових роботів «Фантом-2». А на його особисту пошту надходили листи, адресовані міністру оборони того часу Степану Полтораку. В найближчих програмах ми обов'язково розкажемо, як Михайло Гладковський, який поріднився з спонсорами бойовиків, керував роботою «Укроборонпрому». З вами були секретні матеріали. До зустрічі на «1+1».